Лариса Сидоренко, координатор бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку» Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Разом із працівниками центру займається реалізацією проєкту «Людина медіаграмотна» та бере активну участь у відзначенні Всесвітнього тижня медіоінформаційної грамотності. Ранку, дякую, що так раненько прокинулись і завітали до нас в гарному настрої. Доброго ранку. Пропоную одразу перейти до теми. Я розумію, що, наскільки я знаю, ви вже долучилися, ще вчора, так? Так, ми вчора долучилися до цього святкувань, до відзначення цього тижня, Всесвітнього тижня медійної та інформаційної грамотності, який взагалі відзначається з 24 по 31 жовтня за ініціативою Всесвітньої організації ЮНЕСКО. Ця тема є достатньо актуальною, тому що ми живемо в досить такому насиченому інформаційному світі, отримуємо інформацію з різних джерел, це і телебачення, інтернет, соціальні мережі, друковані видання, тобто безліч від сусідів, знайомих. Тому дуже важливо... Кожен має знати про цю медіаграмотність. Так, розрізняти, вміти її використовувати, цю інформацію. І якщо говорити, то медіаграмотність взагалі поділяється на такі три блоки. Це інформаційна грамотність, медіаграмотність та цифрова грамотність. Тобто інформаційна грамотність – це вміння знаходити, використовувати, аналізувати інформацію. Медіаграмотність – це вміння критично осмислювати інформацію, яку ми отримуємо. І цифрова – це вміння використовувати різноманітні гаджети, додатки, технології сучасні, тому що не всі це вміють ще. Багато хто чув сам термін медіаграмотність, але не кожен розуміє, що це таке, і не всі розуміють, що стосується це кожного, адже ми всі користуємося цими різними засобами інформації. Так, ми користуємося різними засобами інформації, різними джерелами, і практично кожного дня стикаємося з різними джерелами, потоками інформації, і дуже ми навіть буває свідомо не думаємо, що нами маніпулюють, маніпулюють нашою свідомістю, хочуть нас направити в непотрібне русло якесь. Тому ми, як бібліотека, бібліотечний ресурсний центр, зокрема, інші структурні підрозділи бібліотеки, маємо навчити наших відвідувачів, жителів нашого міста, тому, як вірно користуватися інформацією, як не попасти в якісь такі непотрібні тенети. Чи є у вашого центру певний досвід всієї роботи? Так, ми вже декілька років підряд проводили тренінги з цього. Зокрема, оскільки ми одним з напрямків роботи є удосконалення та вивчення англійської мови, то ми проводили тренінги з вивчення такого курсу «Англійська для медіаграмотності», саме який був розроблений співробітниками Пенсільванського університету США, і навчали наших користувачів, як пройти цей курс, як виконати завдання, консультували. І ті наші відвідувачі, які успішно завершили цей курс, отримали сертифікати від Пенсільванського університету. І ми не зупиняємося, продовжуємо. Зокрема, ми на минулому тижні отримали виставку «Антилокшина» від громадської організації «Детектор Медіа» з Києві. І вчора ми презентували нашим відвідувачам. Ми вчора вже показали їм декілька ресурсів, які можуть бути корисними. Це ресурс «Новинна грамотність», для дітей дуже цікаве «Медіазнайко». Тобто є дуже багато. Це те, що ви вже продемонстрували. От глядачів більше цікавить те, що буде, на що можна прийти до бібліотеки і подивитися, дізнатися, які заходи. Знову таки, сьогодні у нас запрошена група відвідувачів. Також ми будемо їм проводити таке заняття, розповідати, обговорювати з ними критичне мислення, маніпуляції. Це об 11 годині. О 17 годині ми будемо дивитися англомовний фільм
крім наш бренд «Криза» 2015 року про вибори в Сполучених Штатах Америки, саме боротьбу політтехнологів, політтехнологічні технології. Теж буде цікаво, тому що ми йдемо до виборів, і досвід, який, щоб виборці знали, що це. Завтра у нас тренінг з медіаграмотності, тому в нас дуже насичена програма. Я думаю, це ще не останнє, що буде так. Ми залишимо таку маленьку інтригу для глядачів і будемо медіаграмотними слідкувати в соціальних мережах і обов'язково завітаємо на ці всі заходи. Так, запрошуємо до нашої бібліотеки і давайте будемо всі разом медіаграмотними. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали, розповіли цікаву та актуальну інформацію. Дякую вам за запрошення. Сподіваюся, що всі обов'язково візьмуть собі на замітку і будуть всі медіаграмотні. Хоча б оцей тиждень обов'язково вивчать, що це таке і чому важливо так бути медіаграмотними. Дякую.